уже всі в передчутті власне старту баскетбольного сезону, і які емоції і очікування від сезону 2019-2020? Ну, по-перше, хочу сказати, що ми всі любимо баскетбол. І ті, хто прийшов сюди, я маю надію, і всі ті, хто зараз тут будуть перед вами щось говорити, ми любимо баскетбол, і це найголовне. Друге, баскетбол сьогодні в Україні все більше і більше стає популярний, він зараз другий по популярності після і по масовості після футболу. Я думаю, що ми не зможемо стати першими, будемо говорити чесно, але ми не хочемо бути другими. Ми будемо і першими, і другими, і це буде добре, якщо ми побудуємо зали. Сьогодні будується в Україні вже кілька залів. Держава допомогла субвенціями разом з місцевими радами. Це Рівне, Хмельницький, Тернопіль, Кам'янське. Зараз почнеться Житомир. Маємо надію, що на наступний рік програма не буде звернута урядом, і ми будемо далі будувати зали, тому що зали баскетбола – це зали і волейбола, і гандбола, і футзала, і концерти – це вже життя країни, масовий спорт, і ми на цьому стоїмо. Ви сьогодні сказали про те, що у нас головний спонсор «Парімач», забули про «Вілсон», який надає всім командам баскетбольним сьогодні, всіх лігах свої м'ячі. Це десь 1000 м'ячів, і це дуже такий потужний внесок в український баскетбол. Також ми хотіли би сьогодні поговорити, на жаль, на російській мові буде говорити наш головний тренер з Латвії, який в баскету Айнерс Багацькіс. Я думаю, він щось нам добре скаже, йому дуже подобається атмосфера. Зараз в Україні він кілька років тому працював, і зараз він каже, що стала більш така добра атмосфера, йдуть люди, є вболівальники, є спонсори, є сьогоднішня така от прес-конференція в такому залі чудовому. І можна казати про те, що ми розвиваємось. Дітей у нас теж стає все більше і більше. У нас на сьогоднішній день 22 національні збірні. Це і дівчата, і хлопці, і національні збірні від 14 років. Теж держава допомагає, також спонсори, і у нас їх багато. Якщо ви замітили, ми там по 10 хвилин вже перечисляємо наших спонсорів. На жаль, не всі матчі «Київбаскета» будуть проходити в дворці спорту, тому що він недостатньо ще відпрацьовує як дворець спорту. Їм треба заробляти гроші, тому кілька матчів буде проходити в залі, який ще має назву «Меридіан». Ну, я хотів би звернутися до всіх, хто може сьогодні подивитися. Ми хотіли би переназвати цей зал з «Меридіана», ну, може, «Парімач». Чи Вілсон. За невеликі гроші, але якийсь такий зал «Парімач». Ну, перша частина вашої промови, ну, нормально. Ну, я зразу заробляю гроші для баскетболу. Ми любимо баскетбол. І треба щось за якісь гроші це все любити, знаєш? Без грошей, на жаль, любові немає. Чемпіонат 9 команд, повертаючись до «Парімач», 9 команд. Маємо надію, що на наступний рік вже буде 10, може 11-12. Ми над цим працюємо, повірте мені. І він буде цікавий. В кожній команді є сьогодні легіонери, якщо ви побачили. І цікаві люди. І навіть у нас є легіонер з швейцарської, ізраїльської історії. Це Некто Коломойський. От, да. Григорій, я думаю, що у нас збільшиться кількість людей, вболівальників на іграх. Це буде більш цікаво, люди будуть йти, дивитися. Палац спорту, знаєте, щоб збирати, ну, треба, щоб нам допомагали медіа, щоб інформували людей, допомагали нам рекламувати. Ну, сьогодні є вже Instagram, Facebook, ми цим займаємося. І треба, щоб сама команда
працювала над маркетингом, щоб федерація допомагала. І головне – це непредсказуємість результатів. Якщо грає, скажімо, «Київбаскет» і команда, там, яку всі впевнені, що «Київбаскет» зараз обіграє 50 очок, це не цікаво ні спонсору, ні вболівальнику, нікому не цікаво. Тому ми працюємо, і федерація працює над тим, от як приклад з Ніколаєвим, щоб усі команди, які грають в чемпіонаті, мали можливість друг один одного обігрувати. Тоді будуть люди. Це в маркетингу спортивному. Перше, 60% успіху, якщо не предсказуємість результатів. Ми над цим працюємо. Ну, тяжко. Тяжко це робити, тому що, щоб ви розуміли, і гравців не вистачає. Якщо нормальний гравець, він європейський, він куди йде? Куди? А тут поки що. Держава була, ну, державі було байдуже, як це все. Зараз маємо надію, я познайомився з новим міністром, ми вже кілька разів спілкувалися. Маємо надію, що буде інакше. Може, на сьогодні вже без місцевої влади нічого не буде, хоче чи не хоче місцева влада. Тобто, скажімо, в тому ж Маріуполі є можливість повернутися, якщо зараз ми там їм допомогли, все, що можливо, щоб викупити Азовмашовський зал, який стає закритий, ми його захочемо, щоб мерія викупила його у банка і запустила. Якщо буде трьохтисячник, я впевнений, що вони будуть допомагати клубу, прийдуть спонсори, і команда буде, повернеться, Маріуполь з такими традиціями повернеться. В Рівному будується зал, там вже майже половину збудували, я впевнений те, що Рівне має можливості. І там Ліщук, він знайде, я думаю, можливості, щоб підтягнули спонсора, якщо буде трьохтисячний зал. В Тернополі бідні люди, федерація, зал, мерія, я думаю, що теж має можливість повернутися. Це такі найближчі. Івано-Франківськ, у нього зал 1500, вони не будують поки що нічого нового, але я думаю, що теж можемо мати надію, що вони можуть претендувати на повернення. От такі от сьогодні у нас нові, скажімо, случаї, як було з Кам'янським, знайшлась людина, яка заболіла баскетболом, захотіла. І от вони вже сьогодні грають. Суперлизі, будують зал, ми теж їм допомогли повернути той недострой, що був, і зараз держава їм дала гроші, і місцеві гроші, я думаю, що до кінця наступного року буде зал трьохтисячник. А зараз вони відремонтували старий зал, там де грала команда Дніпро-Дзержинський, якщо хтось пам'ятає, і там вже 1000 місць, так що такий більш-менш, скажімо, вже можна грати. У 2004-му я 7-річного Михайлюка привлік, взяв в школу дитячу свою особисту, яку я за свої гроші створив. Там були ці перші 15 хлопців. Сьогодні у нас 500 хлопців черкасів і дівчат. Ну, думаю, що у нас там буде ще кілька Михайлюків. Но 15 років треба. 15. Ми хочемо змінити час 8-6 за рахунок того, що ми привлікаємо таких тренерів, як Айнарс, Багацькіс, як Радулович. Ми багато чого робимо. І ви знаєте, у нас ще те, що ви може не помітили, що сказав тренер, у нас дух став інший після всіх цих війн, після ситуації на Донбасі. Люди вдруг стали співати гімн, стали піднімати флаг, стали любити Україну, стали патріотами, і вони вже виходять на площадку, як на війну, без зброї, а з м'ячом. Так що маємо надію, що ми все ж таки на цьому чемпіонаті Європи, який відбудеться через 2 роки, чоловіча команда нам дасть нові емоції. А також ми маємо, якщо про збірні, ми маємо можливість на Олімпійські ігри потрапити жіночою командою. Ми над цим працюємо, ми зараз шукаємо і ведемо переговори з тренером, з гравцями. Ми підготувались добре і зараз ми шукаємо свій шанс, щоб на 2 турнірах, які будуть
кваліфікаційні, все ж таки здобути путівку і, скажімо, з 95-го року жіночі, ну, ніколи не було на Олімпійських іграх, ігрових видів спорту. А баскетбол, маємо надію, потрапить в Токіо. Ну, маємо надію. У нас були дві збірні на дитячі, на юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині. Хлопці здобули четверте місце. Їм там не поталанило чуть-чуть. Так що у нас все нормально. Ми знову продовжили співпрацю з Федерацією баскетболу України. Це вже третій наш спільний сезон. І якщо дивитися на те, як розвивається баскетбол в нашій країні, то нам дуже приємно, як представникам соціально відповідального бізнесу, підтримувати сьогодні цей напрямок, тому що ми бачимо, що за кілька років цей спортивний продукт, скажімо так, по маркетингу, спортивний продукт дійсно стає краще. І це дуже важливо. Ми буваємо з вами на багатьох матчах сьогодні, є дуже великий інтерес, зали заповнюються майже всі на 100%. І це говорить про якість гри, про силу менеджменту, який сьогодні працює в Федерації баскетболу. І тому є і зацікавленість у партнерів. Тому я повторюю, торгова марка «Перемач» сьогодні третій сезон підтримує баскетбол в Україні. Ми впевнені, що і на міжнародній арені представники як наших команд, так і збірної України будуть займати достойні місця. Але ще треба багато зробити, я думаю, не тільки федерації, але те, що робить федерація, керівники говорять про одну проблему – це спортивна інфраструктура. І це дуже важливо для доступності широких верст населення для занять спортом і можливості їх грати в цю прекрасну гру. Тому я впевнений, що це і цей напрямок повинна підтримувати і держава, і місцеві органи. І таким чином єднання бізнесу, державного сектору і громадських організацій зробить так, щоб баскетбол у нас дійсно вийшов на світовий рівень. Повинні бути завжди свої герої, тому що коли ми більше показуємо наших українських гравців, то більше дітям, а я впевнений, що сьогодні розвиток баскетболу повинен починатися якраз з розвитку дитячо-юнацького спорту і залучення більше дітей, якщо умови є, про які колеги говорять. І таким чином ми сьогодні робимо, наприклад, тренування з зіркою. Це дуже важливе таке, коли ми можемо в тому чи іншому регіоні запросити і як журналістів, так і представників дитячого баскетболу, дітей мається на увазі. І ми продовжимо робити кращого гравця місяця, будемо визначати п'ятірки, тому що серед українців. Серед українських, в першу чергу. Ну, мається на увазі, якщо грають. Ні, ми будемо серед команд робити. Ні, давай серед українців. От, ну, це вже, як це називається? Націоналізм. Ні, націоналізм, це неправильно, тому що якщо є кращий гравець, але він представляє іншу країну, його треба також відзначати в цій команді. Ну, це добре. Ж кращий гравець чемпіонату, в першу чергу. От, тому, але ми врахуємо такі спеціальні номінацію, про яку ви говорите. Але ми впевнені, буде чи то українець, буде чи то латвієць. Головне, що це буде йти на прогрес цілому баскетболу, тому що це приклад кращих гравців. А діти своїх героїв повинні знати. Безумовно. З нетерпінням ждемо сезон, початок сезону, хоч він для нас вже почався, вже начался немножко в форсированном режиме. И я очень-очень надеюсь, желаю Украине, украинскому баскетболу, когда наконец начнут строиться залы, мультифункциональные залы. Я по сей день не понимаю, почему такая богатая держава, как Украина, не имеет, не знаю, хотелось бы сказать, хоть пару современных спортивных заведений. Почему так? Наверное, вопрос не такой риторический другим господам, но я надеюсь, что на будущем будет. И люди после той атмосферы, что мы увидели сейчас пару дней назад, когда мы играли, как будто, можно сказать, скромной
австрийской командой. Да, это значит, что люди уже изголодались баскетболом в прямом смысле, потому что было длинное лето, хотят уже смотреть. И я очень хотел бы, чтобы люди могли болеть за свою команду в современных уютных условиях. Я считаю, что всем соперникам надо готовиться одинаково. Конечно, этот соперник из разряда, по-моему, который 100% он самый сильный в коалиционном раунде, если как говорят, по традициям, по названиям, по возможностям, по фамилиям на майках. Но, само собой, но особенно, когда ты играешь в сумме двух игр, все возможно. Я всегда говорю, что особенно таких коротких таких, если в сумме двух игр ты можешь победить любого. Это относилось, конечно, мы хотим там сказать, что мы были 100% на бумаге лучше австрийцев, хотя я нигде не видел это преимущество, условно, потому что у нас 100% богатые традиции, но возможности тех же самых даже австрийцев, опыт у них где-то в каком-то смысле был, может быть, даже некоторым лучше. И то, что хочу отметить сейчас. Мы готовимся в обычном режиме, мы знаем о них все, так же, как и они. Нас все знают. Команда с большим опытом. Большим опытом выступления на топ-уровне Европы. Двое игроков чемпионата мира, сейчас сборная Бразилии. Игра есть игра. И мы будем стараться, какие, конечно, сделали несколько сюрпризов и по защите, по нападению. Главное, чтобы эти сюрпризы не обернулись против нас, чтобы они больше бы обернулись против испанцев. А так все в обычном режиме, и я никогда не делаю исключения соперников. Планы есть, их много. Вопрос только реализации. И как я сегодня, сейчас сюда ехал с Федерацией баскетбола, мы с тренерами сидели, обдумывали, что менять, как менять, качественно менять. Есть такой, как я только что упомянул, контроль. Есть очень много идей, как сделать. Просто система, я не хочу сказать застаревшаяся, но она до конца не современная. У меня есть такой хороший пример сборной Финляндии. Я когда начал работать в сборной Латвии, я 8 лет поработал, там год раньше начал работать мой коллега Хенрик Детман. Он в прямом смысле сказал так: все сборные страны, начиная там с У-16, будут работать по моей системе. Сейчас даже главный тренер сборной Финляндии был главным тренером на универсиаде. Да, то, что должна быть система. И, как говорит мой хороший друг Дэвид Блад, нету плохих систем. Есть система, и надо ей придерживаться. И сейчас то, что я этому хотел сказать, что мы стараемся выработать основные принципы подготовки всех молодежных сборных, начиная с 14 лет, чтобы когда они подрастают, когда они станут опытнее и выше, у них были ясны главные принципы понимания баскетбола первой сборной, современного баскетбола. И просто сейчас ищем возможность, какую информацию дать, подготовки, сколько дать, сколько информации по нападению, по защите. И главное, чтобы это было, так скажем так, сотрудничество с тренерами сборных. Мне бы хотелось, чтобы в сборных было больше молодых тренеров, если так можно выразиться, горячих тренеров, агрессивных тренеров, но которые знают свое дело, которые фанаты своего дела, которые хотят и болеют за украинский баскетбол. Работаем, и я очень надеюсь, что в ближайшее время нам уже удастся создать то, что найти оптимальное. Поверьте, если страна большая, как Украина, не так легко сделать так, чтобы все делали как я хотел. Да. У меня тоже есть приоритет, есть первая сборная, есть Киев Баскет, но общую систему с Мурзиным, с Подковыровым мы сейчас вырабатываем, и главное донести до тренеров, что главное молодым ребятам. Если здесь создаются условия, конкурентоспособные, современная методика тренировок, что игроку есть через, условно говоря, через трудности, через боль, он может расти, а не то, что он здесь в комфортной зоне. Ой, потому что он украинец, он будет много играть. Такого уже в мире нет. В мире все решает не тот, какой паспорт ты имеешь, а как ты играешь, какой результат, что ты даешь. И если мы можем создать условия, здесь конкурентоспособность, современные условия, лигу хорошую, минуты игровые, скажите одну причину, почему уезжать.
Одновременно я и всем игрокам я говорю разных возрастов, если хотите уезжать, это ваше решение, езжайте. Нет одного хорошего или правильного решения, это ваше решение. Чтобы, я всегда хотел, чтобы игроки увидели, что значит быть легионером. Что значит там, с тобой никто не нянчится. За границей нету этого уже, то, что там это наш, ваш, все исходит из результата. Да, я сам знаю, у меня сын играет за границей, работает 15 лет, да. Я знаю, что это значит. И если есть условия, конкурентоспособность, почему бы нет? Если мы не можем у себя это создать, что делать тогда? Шведы, я говорил с генеральным секретарем Шведской баскетбольной федерации, они уже давно, уже 10 лет назад, всех молодых как можно отправляют в Испанию. Результат – игрок Барселоны, Реале, под кем-то еще там все развивается. Но он говорит, но мы не можем у себя создать систему для подготовки молодых игроков. Система не происходит ниоткуда, ее надо создавать и придерживаться этой системы. Сразу могу, наверное, сказать, что мы можем забыть во время сезона игрока, который находится в NBA. Остальных уже мы встречались с тренером Барселоны, говорили насчет Пустового. Так сказать, мягче исход разговора, наверное, никак не скажу. Все равно нам надо основываться на тех ребят, которых мы можем. Это, извините на выражение, это может быть, как вы отметили, это проблема тренера. Конечно, в любом случае, потому и идея есть за сборную, особенно эти первые две игры, которые будем играть, чтобы играли игроки, которые, во-первых, имеют стабильную игровую практику, насколько возможно, на высоком уровне, и которых подходит по, если выразиться, по стилю игры. Да? Конечно, у нас есть определенные проблемы в каких-то позициях, но поверьте, они есть у всех. Если вы не знаете, я так еще пару лет назад сказал, что только три баскетбольные державы, Сербия, Литва, и когда я упомянул еще Латвию, не давали паспорта иностранцам, да, игрокам. Я все равно за то, чтобы баскетбол национальных сборных играли игроки страны. Но без, как вы видите, без легионеров все уже в мировом спорте, не только в баскетболе, практически невозможно. Но мое такое мнение, что легионер, если он есть, он должен улучшить, усилить других игроков. А не просто взять, потому что нам надо, нам некому там играть, давай возьмем. Потом как будем. И это все связано. Да, сейчас три игрока сборной кандидата, несколько уже кандидатов играют в украинской лиге. У нас был очень качественный проверочный турнир летом, неделю тренировались, играли в сборной Беларуси. Можно сказать, не самый такой раздражитель для баскетбольного мира, но они готовились к чемпионату, европейскому чемпионату квалификации. Мы играли, условно, не хочу сказать, там, третьим, четвертым таким составом, но было много молодых ребят. И то, как они работают, как игроки хотят представлять свою страну, это впечатляет. Мне очень не нравится во время сезона, по ходу сезона что-то менять, потому что я считаю, что если мы начали с первого дня, мы вместе проходим все, это, так называемый up and down, потому что никогда сезон не идет ровно, не идет стабильно. И мы все растем во время сезона, мы друг друга лучше чувствуем, но это, к сожалению, это лирика все. Очень часто приходится что-то менять, от кого-то отказаться, кого-то привлечь заново. Я уже говорил, не все будут. Я уже говорил после пресс-конференции с игрой с австрийцами. Будет изменение в ближайшее время, я думаю, довольно... Вам понравится. Сейчас я типа интригу сделал, больше ничего не буду говорить, но... Это часть профессионального спорта, да, это, как американцы говорят, ничего личного, только бизнес. Да, и нам надо, мне как тренеру клубу Украине надо, чтобы мы как можно лучше выступили, чтобы игроки жили своим эго и каждый день, если так можно выразиться, давали лучшее. Я не считаю, что это трудно, некоторые дни по два раза в день, а в основном в один раз в день, два часа прийти и сделать лучшее, что ты умеешь. Играть в баскетбол, профессиональный уровень.